Харьков, 10 декабря 2017 года. Площадь Конституция. Плюс 10 в Харькове. Погода продолжает удивлять. А выдали мне вот такую листовочку. Дружные украинские народы. Иерусалим с 67-го года є оккупованным местом. Згідно резолюции Ради безпеки ООН 242. Воно вважається частиною окупованих територій. Згадана резолюція закликає Ізраїль залишити всі палестинські території, окуповані в 67-му році. Рішення президента США Дональда Трампа щодо визнання Єрусалима столицею Ізраїлю є порушенням міжнародного права. Ми підтримуємо територіальну цілісність України та засуджуємо агресію проти вашої держави. Це дуже гарно. Діаспора Палестини у місті Харкові. Вода нет.